Тема дня на Суспільному. Усіх вітаємо. Мене звати Олена Кимінеш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо. Долучайтеся, якщо тема для вас актуальна. У Хмельницькому розширили соціальний готель для людей, які опинилися у скруті. І це привід з'ясувати, де, хто і чим може зарадити хмельничанам, для яких раптом настали складні часи. Маю надію, допоможуть нам у цьому директор Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Дмитро Старцун та голова правління громадської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Насамперед, із вашого досвіду, скажіть, будь ласка, от які такі життєві обставини найчастіше призводять до того, що люди можуть опинитися без даху над головою? Прошу, пане Дмитре. Насамперед, обставини такі приводять до того, це найбільше це залежність, або це вживання алкоголю, або наркотична залежність, після цього всього, коли там людина є залежною, вона втрачає розуміння в своїх рідних, починаються сварки, людина опиняється на вулиці, і людина, будемо казати, забувається і проживає на вокзалі, може на дахах, підвалах іти і так далі. Маєте на увазі це і наркозалежність, алкозалежність, ігроманія? Абсолютно. Пане Андрію, ви чи погоджуєтеся з цим? Я погоджуюся, але хочу ще додати, що багато людей я зустрічаю на вокзалі, коли з ними спілкуюсь, або коли їх забираю до нас на центр адаптації для безхатченків, вони втратили житло по причині дурості. Взяли гроші у кредит і залишилися без даху. Чи гордість? Був конфлікт між жінкою та чоловіком. І насамперед треба було вирішувати цей конфлікт. А гордість чоловіка, вона зробила з нього безхатченка. І він із-за цього конфлікту, він сьогодні живе на вокзалі. Це поодинокий випадок? Чи це стосується, от ви згадали про чоловіка, чи жінок це теж стосується, такі бувають? Це стосується і жінок, і чоловіків. Ну, наприклад, остання моя зустріч на вокзалі з безхатченками. Я питаю, як ви втратили житло? І він розповідає, він відсидів у в'язниці срок, а коли звільнився, уже квартири не було. Тому що мама померла, а сестра, вона довго його не чекала, вона квартиру продала. І він уже не має куди повернутися. Тому такі місця, як Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації на Житецького, чи наш центр адаптації, вони потрібні, щоб ми могли допомогти цим людям змінити життя. Бо багато з них хочуть насамперед його змінити. Так, ми про це ще обов'язково поговоримо. Скажіть, пане Дмитре, у центрі соціальної підтримки та адаптації ви ведете облік бездомних, безхатченків? Так, саме ведемо облік. Ми кожного бездомного, котрий до нас звертається самостійно або виявлений соціальним патрулем, ми ставимо на облік бездомних громадян. На сьогоднішній день на обліку знаходиться 98 бездомних осіб, які зафіксовані саме нашим центром. Статус бездомного, вони мають певний термін, так? 6 місяців. Як змінюється оця кількість, от якщо порівняти, наприклад, з попередніми роками? Кількість зростає. Якщо взяти таку статистику, я 4-й рік працюю, то приблизно в рік там на 7-10% постійно кількість бездомних зростає. З чим ви це пов'язуєте? Ну, скорше за все, що з такою економічною ситуацією, яка є на сьогодні. Андрію, у листопаді наш колега Андрій Гуменний знімав, як представники вашої організації підгодовують нужденних. Ми зараз подивимося і продовжимо розмову. Прошу. Ми
Пожалуйста, Господь благослови вам піщу. Кушайте. Безкоштовні обіди роздавали на двох локаціях. Це восьма така акція в Хмельницькому. Кожного разу меню змінюється. В середньому розраховано на 40 порцій, каже волонтер Тимур Бікбулатов. Сьогодні у нас гречневая каша з салом. Сьогодні у нас гречана каша з салом, і салат овочевий, капуста, морква, помідори. І компот запивати люди йдуть поки що небагато, можливо, то що холодно. Обідати приходять не тільки безхатьки, але ті, в яких матеріальна скрута. Відвідувач закладу Анатолій Козак про безкоштовні обіди дізнався випадково. Так звичайно, в городі зустрів знайомий, він каже, що мене його пригласили на 16 на обід, каже, хоч приходь, я взяв, прийшов. Каша така вкусна, що в мене жінка така, не така каша не готовить, вкусна. То було восени, пане Андрію, чи продовжуєте так само щочетверга годувати на тих самих двох локаціях? Кожен четвер ми годуємо безхатченків, людей похилого віку та дітей вулиці на другому автовокзалі і на ЖД вокзалі. До цього ми ще додали ще одну локацію, це Тернопільська 30/1, де безхатченки можуть прийти помитися, їх нагодують, їх пострижуть, їх перевдягнуть у нові речі. Ну, як нові речі? Вони був речі, але вони випрані, вони чисті, там вони можуть попрати свої речі, там вони можуть випити чашку чаю та поспілкуватися. Тому ми ще додали одну локацію, і вона там працює 5 днів в неділю. Крім вихідних, так? Да, з понеділка до п'ятниці. І ще уточню, що четверга – це впродовж цього дня, чи це певний час? Це певний час. На 15-ту ми збираємо людей. На останньому годуванні було 40 чоловік, і у нас невеличкий термос, один і другий. Так як ми не прибульна організація, ми змогли знайти те, що змогли знайти, і нам не вистачає зараз цих термосів, щоб кормити людей належним чином, бо прийшло набагато більше людей. Ніж ви очікували, так? А скажіть, от ваша допомога вашої організації обмежується лише годуванням? Ми роздаємо речі. Це люди похилого віку можуть взяти речі. Я перепрошую, так, ви сказали, що на Тернопільській ви допомагаєте, є можливість там і прийняти душ, і речі. А стосовно того, якщо це людина от бездомна, чи допомагаєте ви якимось чином, чи сконтактовуєте, наприклад, із Центром соціальної адаптації, щоб... Так, з паном Дмитром ми були знайомі до передачі, ми ніколи не зустрічалися. Ну, ми співпрацюємо, мої волонтери, моя команда, вона співпрацює з паном Дмитром, і він багато разів допомагав нам, коли потрібна була якась консультація по документам, чи треба було зробити документи. Ми якраз зараз у пана Дмитра розпитаємо, чим може допомагати ваш центр. Будь ласка, от коли звертаються, наприклад, представники якихось кримових? Я хотів зразу доповнити тему харчування і сказати, що кожного дня з понеділка по п'ятниці в нас проводяться також обіди. На території нашого центру роздаються гарячі обіди, які ми замовляємо в комунальному підприємстві «Електротранс». Вони з їдальні привозять нам оперативно транспорт, ми зразу його гарячим можемо роздавати. А ви нагадайте, будь ласка, адресу центру? Вулиця Житецького, 22. Так. Окрім того всього, ми співпрацюємо з багатьма волонтерами, також волонтерськими організаціями, які на... три рази на тиждень поки що, окрім того обіду, що ми даємо, ще замовляють в тому ж самому електротрансі вечері. Тобто наші клієнти, які є в закладі, також можуть приходити абсолютно всі, хто потребує, отримують гарячі обіди. Також ми постійно співпрацюємо з паном Андрієм, його клієнти звертаються, ми також їх беремо на облік. Допомагаємо саме відновити документи,
відновити там свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження або розлучення, разом з тим подати документи, надати супровід в оформленні паспорта громадянина України в формі ID-картки. А скільком ви вже допомогли от впродовж року відновити документи? І де ці люди перебувають в цей час, коли їм немає де жити і вони без документів? В нашому центрі функціонує 3 відділення. Одне з них – це відділення нічного перебування. Воно розраховане на 40 ліжкомісць, де є всі належні умови для того, щоб прийняти душ, попрати свої речі, отримати також гуманітарну допомогу у вигляді одягу або там додаткових речей, які необхідні, засоби гігієни також. Вони можуть перебувати і користуватися послугами нашого центру. В нашому центрі також після реорганізації, яку ми провели в 2017 році, працює юрист, працює психолог, працюють інші фахівці, які допомагають вийти з важкої ситуації, в яку вони потрапили. А скажіть, чи усім вдається відновлювати документи? Можна сказати, що усім, але якщо є мешканці міста Хмельницького, які народжені в Хмельницькому, для цих осіб легше, звичайно. Також є такі особи, які народжені там або в Російській Федерації, або на території Криму, який є на сьогодні окупований. І такі, це ускладнює процедуру, тому що ми не можемо запити від них отримати, відповідно, ті документи набагато довше роблять. Але я мушу уточнити, усе ж таки, у цей період, поки відновлюються документи, ці люди мають можливість перебувати в тому відділенні, так, з нічним перебуванням. В нічному перебуванні, так. Яке в зимовий період часу працює цілодобово. Зрозуміло. Нові кімнати для тих, хто опинився у скруті, відкрили учора в соціальному готелі Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Бачила їх наша колега Анастасія Збродова. Подивимось разом і продовжимо. Яна Смірнова – переселенка зі Сходу, жінка з 4 дітьми, 3 роки проживає у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації з 2015 року. Я приїхала з Донецької області, з міста Сніжного, проживала там зі своїми дітьми. І в період бойових дій була вимушена переїхати в місто Хмельницький. Тут проживала з дітьми, народила 4-ту дитину, попала в скрутну ситуацію. Найменшій дочці 5 років, найстаршому 22. Жінка й надалі проживає в соціальному готелі, каже, немає куди виїхати. Так сталося, що ми і там вже чужі. Так сталося, що ми і там вже чужі, і тут ще не свої. Принаймні, тут тиша, ми спимо спокійно. Галина Куршевна, хмельничанка, проживає в соціальному центрі з донькою більше 2 років. Розповідає, втрапила в складні сімейні обставини. Ділиться, скільки платить за проживання, ціна залежить від використання електроенергії. Виходить, якщо ми більше використали, то тоді переплата йде. Тут 951 гривня була за 2. Це... А я розраховую так на вигляд. А так, в цьому місці за січень, за 2 в мене вийшло 1116 гривень. Мені фінансово влаштовує мене ті, наприклад, сума, яка ми проплачуємо, вона нас влаштовує. В зв'язку з тим, що на даний час ще не зовсім я можу з'їхати на квартиру, щоб я могла сплатити 5 000 от на даний час. Завідувачка Центру соціальної підтримки та адаптації Ніна Андрушкова каже, аби заселитись у готель, необхідно мати певні документи. В першу чергу ми посилаємо всіх на медогляд. Це топ-диспансер, психдиспансер, гінеколог і невропатолог. Це люди, які мають проживати тут у нас, мають представити ці довідки, мають предоставити нам паспорт. Якщо переселенці, то довідку внутрішньої переміщеної особи. Якщо це люди, які попали в трудну ситуацію, також паспорт дають нам, код і заяву пишуть. Тоді ми на основі заяв цих всіх документів складаємо з ними договір на півроку.
Ніна Андрушкова розповіла, у центрі проживають переселенці з Горлівки, Сніжного та Донецьку, а також ті, хто потерпів від насилля та через складні життєві обставини залишились без будинку. З 2017 року в центрі функціонує соціальний готель. Сьогодні відкрили нових 6 кімнат. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, вартість нових 6 кімнат з санвузлом, туалетом та кухнею – 900 тисяч гривень. Такі ж перші 5 кімнат вартували 600 тисяч гривень. Гроші взяли з міського бюджету. Всього, я так розумію, 11 кімнат, так? Всього 11 кімнат і 32 ліжкомісця вже з новим. Ага. Вони розраховані тільки на сім'ї, бо ми бачили сім'ї, чи одинокі люди теж можуть там проживати? Як це? Скажу вам, спочатку ми розраховували, що будуть сім'ями там проживати, але ж досвіду в нас не було по роботі з соціальним готелем, бо це перший соціальний готель в місті Хмельницькому. І, як показала практика, ми одну кімнату виділили для одиноких жінок, які там потерпають від домашнього насилля або також потрапили в складні життєві обставини. Таким чином, одна кімната, вона є на 4 ліжкомісця, вона розрахована для жінок, які, ну, з підселенням. Пане Андрію, а чи є люди, які зверталися за допомогою до вас, які змогли оселитися, наприклад, у соціальному готелі? Чи маєте такий досвід? Досвід є. У нас є певні умови, на яких людина може у нас проживати на адаптаційному центрі для безхатченків. У вашому реабілітаційному центрі? І вони різняться від Хмельницького міського центру, і у людини є вибір, де вона буде змінювати своє життя на краще. Різна програма, різний підхід. У людини ваші є вимоги суворіші, ніж у центрі, чи навпаки, м'якші? Я не знаю, які умови у пана Дмитра. Я скажу так, вимоги до людей, які мають право там проживати. Ми беремо любу людину, яка хоче змінити життя. Вона повинна здати аналізи, що вона є небезпечною для тих людей, які що є оточують. Да. Для оточуючих. Ми ставимо міліцію в ізвісність, хто у нас перебуває. І якщо людина хоче у нас проходити адаптацію, ми таку людину беремо. Зрозуміло. Пане Дмитре, ми почули там 900 і 600, десь 1,5 мільйона гривень з бюджету міста. Да, в 16-му році 600 тисяч, там проводилися ремонт на площі 143 квадратних метрах, і в 19-му році на площі 200 квадратних метрів. Оце на облаштування цих кімнат в соціальному готелі. От кількість цих кімнат залежить від того, скільки людей потребують такого житла, чи від можливостей бюджету? Саме якщо брати даний випадок нашого соціального готелю, то це саме кількість кімнат, які були в приміщенні. Ага. Бо це існуюче приміщення. От саме, як ви бачили в ролику, який показували облаштовані кімнати, якщо до 16-го року вони були, це була руїна, там вона була непридатна до житла, там не було ні вікон, ні дверей, ні стелі, ні стін, нічого не було. Ну, лише тому, що будівля сама 1924 року будівництва. Відповідно, зроблений був капітальний ремонт, проведені комунікації, і що ми бачимо сьогодні, є вони придатними для житла. А от ми почули, що за проживання у цьому готелі люди повинні платити. Так. А як щодо тих, які в такій скруті, що не мають ні документів, ні грошей? На безкоштовне проживання в соціальному готелі не передбачене. Якщо є вже така скрута, є відділення нічного перебування. Але на безкоштовному не передбачено в соціальному. Так, зрозуміло. Пане Андрію, у тих випадках, коли ви ваших клієнтів вашої громадської організації спрямовували у центр соціальної адаптації, чи завжди вистачало місця? Чи якщо не вистачає, ви пропонуєте у себе? Як це відбувається?
Я хочу повернутися до того запитання, коли ви запитали, де краще чи деякі умови. Я думаю, що умови дуже чудові і там, і там. Якщо людина хоче змінити своє життя, є все потрібне для того, щоб вона змінила це життя. Бо вона попала у капкан, і ми допомагаємо цій людині вибратися з цього капкана. Тому умови є чудові і там, і там. Тут вже залежить від вибору чоловіка, чи жінки, чи людини, чи вона насамперед хоче, чи вона бреше і нам, і собі, і нічого вона не хоче змінювати на краще. А скажіть, чи для тих, хто хоче змінювати, от і у вас, чи завжди вистачає місць? У нас на сьогоднішній день ми можемо прийняти 40 чоловік. Це достатньо? Це чоловіки, це мужчини. Жінок ми не можемо сьогодні брати, але ми плануємо на липень місяць відкриття ще одного адаптаційного центру для жінок з дітьми, які потерпають від насильства домашнього, які є залежними від алко, нарко, мають залежності, які сьогодні стоять на трасах і торгують своїм тілом. Тому ми готуємось зараз всією командою нашою для того, щоб знайти це приміщення, знайти цю таку можливість і починати от такий проєкт. Тому на сьогоднішній день у нас 30 чоловік проживає, а центр, є ще вільні місця. 10 місць у нас є, куди люди можуть прийти за допомогою. Пане Дмитре, як у вас? Чи всім вистачає місця, хто того потребує, хто до вас звертається? При потребі ми облаштовуємо додаткові ліжкомісця саме в зимовий період часу. А також при аномально низькій температурі, яка була в 2018, на початку 2018 року, ми ставили намет на території нашого центру, де відбувалося цілодобове чергування працівників МНС і приймали абсолютно всіх, хто тільки-но там чи замерзав. Скажіть, будь ласка, у вас в соціальному готелі проживає більше переселенців чи більше все ж таки хмельничан? На даний момент часу в існуючому крилі, ну, в правому, яке раніше існувало, то порівно, скажу так. А от цікаво просто, за яким принципом, знаю, що таку от інформацію від Тетяни Глущенко, голови громадської організації «Відродження», отримали, що в Хмельницькому 3,5 тисячі переселенців. От за яким принципом ви обираєте, хто може там жити? По зверненні. Котрі звертаються до начальника управління праці, соціального захисту населення або на міського голову. І до кожної заяви ми підходимо індивідуально, виїжджаємо на місце, перевіряємо, чи дійсно людина опинилася, чи дійсно потребує. А чула, що по 2-3 роки люди проживають, так. А угода на півроку укладаються, потім продовжуються. Пишеться заява, саме це є конкретних таких дві сім'ї. Перша сім'я дійсно є одинока матір з 4 дітьми. І в неї не вистачає коштів для того, щоб винаймати власне житло. І в неї є своя квартира в місті Сніжному, яке зараз є окуповане. І таким чином питання житлове їй не вирішується, постійного житла для неї теж виділити ніхто не може. Таким чином їй продовжується. Інша особа є також, яка потерпала від домашнього насилля. І окрім того всього, коли ми її до себе прийняли, в неї виявилася ще онкохвороба. І таким чином вона довгий період часу проходила і хіміотерапію. По тій причині і то також було продовжене. Навіть були такі місяці, певно, що більше як півроку вона не отримувала, вона якраз проходила хіміотерапію. Волонтери назбирали кошти для того, щоб погасити заборгованість за проживання. Дякую вам за такий приклад наведений. І давайте буквально півтори хвилинки до завершення. От поділіться, будь ласка, такими історіями з хеппі-ендом, коли людина звернулася, була в критичній ситуації, а вдалося допомогти. Прошу вас, такий найяскравіший випадок, Андрію, і вас, Дмитре.
Сьогодні у нас є керівник адаптаційного центру. Він раніше був безхатченком. Він пройшов у нас повністю програму, закінчив її успішно. Недавно він одружився і зараз зі своєю дружиною він займається тим, що допомагає таким же людям, яким раніше він був сам. І таких історій багато, коли люди, які дуже хотіли щось змінити в своєму житті, вони від нас, від цього міста, від добрих людей, котрі проживають в цьому місті, вони отримали необхідну підтримку і вони змогли почати все з чистого листа, і одружитися, і на роботу піти, і піти у бізнес. І все у них в житті все змінилося найкраще. Дуже мало часу, я вам дякую за такий приклад, Дмитре, дуже так стисло. Добре. Ну, хотів би сказати, що в 2018 році двоє наших клієнтів запросили мене на весілля, яке відбувалося в нашому міському ЗАГСі, і я був на весіллі в них свідком от таким чином. Так і вони до цієї пори живуть разом в селі в Ярмолинецькому районі. Також цей чоловік раніше якраз працював на телебаченні. Так сталося. Цікаво було б продовжити, але вже вичерпали ми свій час. Я вам дякую, що такими гарними прикладами закінчили. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати. Ми сьогодні говорили про те, про людей, які в складних ситуаціях опиняються, але із них виходять. І почули способи, які можна це зробити. Я всім дякую. Гарного вечора і нехай щастить.